В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Таку інформацію повідомляють у вечірньому зведенні Генштабу Збройних сил України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад 45 ворожих атак. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань противника українські військові не фіксують.